9 тисяч тонн технічної солі та понад 17 тисяч тонн піску підготували, аби забезпечити стабільну роботу дорожньо-транспортної галузі на Тернопіллі у осінньо-зимовий період. Для створення снігозахисту відремонтували і понад 1200 захисних щитів, облаштували понад 20 тисяч метрів пасивного снігозахисту. Для відстою у негоду вантажного та великогабаритного транспорту вже відвели майже 300 майданчиків, а також підготували необхідну для боротьби зі снігопадами техніку. 198 одиниць техніки постійно готові до роботи із стихійними явищами. Взагалі планується задіяти для боротьби із сніговими заметами і обслуговування доріг, як державного, так і місцевого значення, понад 270 одиниць техніки. Для інформування водіїв про можливу небезпеку підготують понад 1000 комплектів дорожніх знаків. А технічний стан транспорту, чи готовий він до їзди взимку на дорогах краю, контролюватимуть працівники Департаменту державного контролю на транспорті разом із патрульною поліцією. Щоб рух авто був безперебійним, вже визначили підприємства та організації, які забезпечуватимуть це у зимовий період, а також працюватимуть над ліквідацією наслідків можливих ситуацій та явищ, які впливають на дорожній рух на Тернопіллі.